Суперником спортивного клубу «Дніпро-1» у заключному контрольному матчі першого тренувального збору у Туреччині був міцний середняк вищої ліги чемпіонату Білорусі клуб «Городея» з одноіменного селища міського типу з населенням у 4 тисячі мешканців, що за 100 кілометрів від столиці країни Мінська. Дмитро Михайленко зі старту виставив на зустріч експериментальний склад. Воротар Юрчук, оборонці Романюк, Лоперіонок, Очигава, Шаповал, середня лінія Кравченко, Рубчинський, Сніжко, Когут, Назаренко, форвард Чичиков. Якщо брати загалом першу половину зустрічі, то протягом неї принаймні агресивніше виглядали дніпровці, які грали першим номером і намагалися створювати моменти. Обабіч володінь білорусів і на екваторі тайму юній зірці спорткубівців Назаренку вдався феноменальний удар здалеку після розіршу кутового, коли м'яч, запущений ним по діагоналі, по красивій дузі, цукнувшись повз верх стійки каркасу воріт, залетів за лінію площини білого прямокутника. За 6 хвилин по цьому голкіпер білорусів перервав підступний постріл із-за меж карної зони Сніжка, а ще за короткий проміжок у часі практично на тому ж місці арбітер зафіксував гру рукою у футболіста Городеї і призначив пенальті. Втім, 17-річний Рубчинський, якому старина Кравченко запропонував і довірив виконати вирок судді з позначки, надіслав сферу прямо в руки воротаря. До сигналу на відпочинок, попри зусилля дніпровцям, збільшити власну перевагу не вдалося. З поновленням поєдинку у другому таймі Дмитро Михайленко повністю змінив виконавців. Вийшли Кліщук на останньому рубежі, квартет захисників Бровченко, Сафронов, Логінов, Польовий, хавбеки Батагов, Загальський, Панасенко, Кузик, Худбаров, Куліш у нападі. Звідна 45 хвилинка істотно відрізнялася від попередньої. Спортклубі ці моментів практично не створювали, натомість білоруська команда через чверть години після поновлення матчу втратила чудовий шанс поновити рівновагу, коли її футболіст з відстані лічених метрів запустив шкіряного над поперечиною. Була нагода і у дніпровців, коли у ближній кут потужно гепнув Панасенко, але воротар встиг перевести сферу на кутовий. Та все ж за 15 хвилин до фінального свистка атака Городеї лівим флангом закінчилася навісом, після чого м'яч відскочив до Сороки, на який впритул і увігнав його за призначенням. Звітним поєдинком спортивний клуб «Дніпро-1» вичерпав не лише план спарингів, але й загалом програму першого тренувального збору за Босфором.